На виставці понад 30 художників представили близько 100 робіт у різних жанрах і стилях, розповіла Олена Сауріна, голова Запорізького міського об'єднання «Колорит». Тут є роботи і з Васильівської галереї, Ніна Гречка. Є з міста Дніпра, дівчина-архітектор приїхала до нас. Також є в Дніпропетровській області художник Козловський Петро Олексійович. Він тут представив свої роботи. Дуже професійні, дуже високого рівня. Він же буде проводити майстер-класи і пленер на площі Маяковського 26-27 вересня. Художники, котрі представили тут свої роботи, кажуть, що їхньому натхненню посприяв карантин, коли вони все одно мали знаходитися вдома. У мене була серія карантинних робіт. Є у мене як пейзажі, так і натюрморти. Тут на виставці представлені 6 моїх натюрмортів. Оскільки у мене приватний будинок, я зрізала свої квіти, брала фрукти, розстилала рушник, ставила натюрморт і малювала. Я люблю малювати маки і люблю малювати соняшники. Тому тут є і те, і інше. У мене дуже романтичні назви для цих робіт. Наприклад, є картина «Ранкові сонечки». Це соняшники. В останнє час щось, знаєте, тут хотілося якусь створити енергію прориву, енергію життя. Останнім часом хотілося створити енергію прориву, енергію життя. Посприяло те, що нас закрили на карантин. Ми змушені були знаходитися на самоізоляції. І от виникла ідея створення такої енергетичної техніки, тобто не статичної техніки. Я намагався через ці роботи показати, що ми живемо і відчуваємо це, що життя завжди прорветься, і ми будемо творити щось цікаве. Плюс ці роботи підтримують у формі художника. Нагадаємо, третій всеукраїнський фестиваль «Вернісаж. Мистецька хвиля» триватиме з 24 вересня до 8 жовтня. Заплановані заходи на 5 локаціях, зокрема в арт-галереях. Проводитимуться майстер-класи.